3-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 
Було тут такі журнали. Відмітки. Прибувших спортсменів. Там джекпоти, все. Треба поставити. Всім привіт. Нарешті прийшло то 1 серпня. Сталкер. Віджеребкувалися. І я знову витягнув А6 сектор. Їду зараз в сектор. Буду розкладатися. Розкладати табір. Готувати палки і так далі. Зараз 10 година, а в 12 годині старт. Відповідно, що все треба буде оперативно зробити. От. Погода хмарно, але тепло, 21 градус за бортом. По прогнозам, всі 3 дні обіцяють дощі, ну таке мінлива погода. Подивимося, як воно буде. Їду в сектор. Доброго ранку. 11 година. Через годину закінчиться перша туба. Вночі підняв одну рибку, відійшов від нуля. Рибка амурчик на 6200. От, трошки поміняв точки. Зробив знову шари, накатав. Поставив, щоб підсохли, зараз буду годуватися.
От. Там шари, тут суміш. Нас помп. Свіжачок підготував. От. Там хлопці з нулями. А в мене справа всі команди відійшли від нуля по одній рибці матч. Я поки що в зоні на третьому місці. От. Палочки. Коротше, так. Рибка, так як я і казав, вночі прийшла. Днем щось тут тихо. Ну, буду пробувати вицепити її в день. Щось пробувати буду, старатися. От в зоні це тільки один учасник без риби, всі з рибами. Славік Михець має 4 риби на першому місці. В зоні С і, в принципі, по загальному по озері. В зоні Б тільки один учасник має рибу. І це є бікфіш, поки що бікфіш доби 14 там, з копійками. От, коротше, так. Працюємо. Чекаємо рибку. Вода дуже впала. І вночі прийшлось вдівати вайдерси. І тусувати метрів 50-60 від берега за амурчиком, тому що тут дуже мілко і була вирогідність сходу, тому що леска тоненька, 0,18. П'ю півасик і чекаю рибу. Думаю, за годинку почну кидати шари, знов кину. А десь в обід, годинка друга, напевно, почну з помпом кидати. Коротше, та й таке. Вночі декілька разів ставав на кобру, на перезаброс. Але то було дуже важко встати, тому що після відпустки замучений, невиспаний, тим більше вчора перед змаганнями встав в 5 ранку, поки туди за причепом поїхати, поки зібратися туди-сюди. Коротше, не виспаний. То сьогодні трошки нічку просрав, скажімо так. Вставав десь раз тільки 3. Будильник спрацьовував, я його включав, тому що просто фізично не міг встати. Хотів дуже спати. Дуже гарно. Погода прикольна. Сонечко. Вночі, до речі, накрапав дощик маленький. От зранку було хмарно і прохолодно. А зараз тепленько, гарно. Супер. Погодка супер. Добро. Буде рибка, буде покльовочка. Зніму. Привіт. У мене появилась тут подружка. От. Сидить на палці цілий день. То одна, то друга. От. Коротше, закінчується. Точніше, закінчилась друга доба. Вже, в принципі, 5 година вечора. Завтра в 12-й фініш. Вчора я зловив п'ятерочку карпа. Вночі 2 амура. 1500 грам. Ну, полторушка. І зразу перезакинувся
буквально дійшов до мата. От, і з'їхала знов 1900. Сьогодні в 3-й годині була покльовка, підтягнув вже в підсак амурчик, десь п'ятерка, шестерка. Ну, леска трабуку, я до неї не звик, дуже тоненька, дуже ніжна. І фрик був відкритий повністю, я не розумію, що сталося. Бриньк і піздець. Леска стала біля мене, біля ноги, я кинув палку в воду. Почав рукою зловив, почав на руку намотувати, потім зрозумів, що то леска, краще шок. Дотягнувся до шока, зловив шок, підтягнув його, думав, що сход, що немає. Вже витягує, підняти вверх, дивлюся, є. В мене біля ніг. І він брикнувся і просто з гачка гачок розігнув. Гачок я вам, до речі, покажу зараз. Це. Гачок. Гачок. От. От видно вам, як він розігнув гачок. Коротше, сход не реалізував. Зараз тільки що витягнув карпіка, кинув його в мішок, загодувався цілий день, годуюся. Почав шарами, десь кинув 30 шарів в годині 10 ранку. Потім в 1-й годині почав з помом годуватися. В 1-й годині десь півгодини годувався, потім півтретьої, потім півчетвертої. І от зараз знов закінчу. Оце відро все. Фокс повністю викинув. Тобто там до хіра корму. От. Рибка неактивна. Я в зоні 2-й. Між першим місцем. Там різниця, в принципі, десь 10 кілограм, а другому він жмає нормально. От, ну я не здаюся і сподіваюся, я її обійду. От. Працюю, часто перезакидуюсь, раз в півгодини. Намагаюся, якщо кльов не активний, то може хоч під морду попаду йому, щоб була покльовка. Тому що реально в зоні от ще дві команди зліва від мене з нулем. Справа дві команди по одній рибці. Оце в першу добу зловили і все. І до зараз типу, сидять з нулем. Тому працюю не саме гірше. Коротше, намагаюсь вийти на. Ну, як мінімум, 3-е місце по турніру, як максимум, 2-е місце. Тому що 1-е місце я вже не дожину. Зона це рулить. Там Сашка Чучко на протокол денний мав 66 кілограм. Зараз думаю, що щось підловив. Ну, коротше, таке. Працюю. Ну, і... Джек Деніелс і Мілка з цілим лісовим горіхом мені допомагає. Отак. До перемоги. Ітого, залишилось пару годин до кінця змагань. Вчора, що було вчора? Вчора в день в мене було 3 покльовки, 3 великих риби, але я їх не підняв. А все через те,
що я перед змаганнями купив собі леску, купив собі леску Трабуко 0,18. Не рекомендую. Леска рветься, взагалі ніякого навантаження не витримує. От, і коротше, через знаю, я спустив три риби. Вже біля самого підсака, чому кажу, що великі, тому що я їх бачив, я вже в підсак їх заводив. Один раз фрік був відкритий. Бздень. Ушла. Впала леска на воду, я побачив. Я зловив леску. Поняв, що за леску тримати все рівно обірветься. Дійшов до шок-лідера. Зловив за шок-лідер. І це був амур, десь такий шістьорка-сімьорка. Він почав на мене плисти в ноги, поїм, бздень, і все. Я витягнув, він розігнув очок. Друга риба, карпік, теж десь 5-6, біля самого підсаку, теж лопнула жилка. Третя риба, теж амур, і теж лопнула жилка біля підсаку. Коли от палка, фрикціон відкритий. Там легенько, просто вона як папір рветься. І не тільки в мене, от сусід теж мав Трабуко. Поставив інакшу леску. Так же саме я. Поставив, мав запасні шпулі з Клаймаксом 0,25. Поставив його. І за ніч я підняв три амура, чи навіть чотири амура, 7, 8, 7, 1,9, і зараз підняв карпіка кої, без ніяких проблем, без нічого. А тих три рибки для мене, ну, вони мені дуже потрібні були, тому що, в принципі, якби я їх реалізував, то я би мав перше місце в зоні. Але якби в роті росли гриби, то самі розумієте, що. Коротше, от така от ситуація. Світанок, от там сонечко сходить. Дуже гарно. Ніч була дуже холодна. От, залишилося ще декілька годин. Сподіваюся, що ще щось висмикну. Там реально розрив невеликий. Одна-дві рибки. Думаю, я реалізую. Ну, якщо ні, то ні. Я робив все, що міг. З наживок в день працювали попапи, тільки попапи. Вночі працювали вафтерси з шляпкою попапом. Тобто нейтралка з попапом. От, годувався я тигровий горіх, пеліт, кріль, хлібут. Бойл, птюква кальмар і трускавка. Кукурузи я не мав. Тигрового горіху десь кілограма 3-4. Пелицу 3 кілограма. Може 4 кілограма. Бойлу десь кілограм 20. Це то, що в спомб і в шари. Ну і ще на кобру кілограм 10-12 пішло точно. От якось так по програмі і по всьому. Результат у мене зараз 10 рибок в протоколі. Ну, як вище тих три, було б взагалі шикарно. Ну, нічого. Результат є, клювало. Тобто, програма і тактика працювала. І я, в принципі, задоволений. Якщо війду в призи, буде шикарно. А ні, ну, наступного разу. Наступного разу я вже фуфільні жилки брати з собою не буду. Тому не рекомендую брати Трабуко 0,18.
Вона дійсно гарно дуже летить, але виважувати рибу вона не підходить. Не підходить. Її тільки брати на покидух і кидати в поле. От, більше ні на що вона не здатна. Або тягати карасів. Трофейного карпа вона не витягне. Ну, хіба, я не знаю, дуже ніжно. Можливо, кажуть, що мені там прикована попалась якась просрочена чи ще щось. Ну, це не є жилка, якщо вона, скажімо так, розрахована на три заброса і все, і потім від ультрафіолету їй стає погано і так далі. Вон, клаймакс. Вже четверту рибалку, і нічого йому не бракує. Летить нормально, рибу витягує на ура. Коротше таке. Чекаємо рибку. Батя 21 плюс, друга 255, третя 256. Як завжди, ми вислушили нам одної доби, але то вже таке, як присіли. Я не буду всіх тут перечисляти. Ну, хто зловив, то зловив. Їдемо джекпот. П'ять крупних. Давайте мені сюди турнір. Друге. Перше, друге, третє. Тут. Так. П'ять крупних. 49-315. Для довідків наступника 48-640. Загородній Діма. А другий також Кішко. Так. Це 5 крупних. Я можу сказати цифри навіть, якщо десь вони в мене були. 4,5. Ти не міг одного меншого зловити? Так. Бікфіш просто. Міша Проявка. Чотири з половиною. До речі, так склалося, що грошові, що за бікфіш по турніру, що по джекпоту однакові. 4,5. Так легко. Загальна вага. Потім. Загальна вага. Саня, очко. Тут трошки менше, 3,5. Але ти ще добереш. Так, ну і подобові риби. Мені конвертів не вистачило, тому будемо грубим навалом. Перша доба, Проніков. Рибу я не записав, там 14-270, дай Бог пам'ять. Це сьогодні рибу, так? Бачите, як треба, яка якість роботи. Одна риба, білка. Друга доба, фактично. Найбільша риба другої доби, як ви то побачите в протоколі, то є 13,070 водом. Але так як ви не йшли на бікфіш доби, ви там на щось йшли, то Любченко забирає наступний приз. 12,370. Так, ну і третя доба, знову Діма Загороднього, 13,720. Так, з джекпотами ми закінчили. Все, конверт пустий, нам нічого не лишилося. І так, знов, де мій бікфіш? Так, найбільша риба тут. Так, тут. 15 кілограм 535 грам. Проявка Михайло. Так, це тобі багнуто. Подождите. Для меня. А это для внука. А, это для внука. Дедушка тяжело трудится. Так, дальше. Третье місце. 47 кг 525 грамм. Савчук Володимир. Адреналиновый выступ. Так, это ваш кубок. Третє місце. Якщо хтось думає, що я щось забув, я нічого не забув.
74 кілограми 320 грам. Загородній Дмитро. Приймати знімаєш? На пам'ять. Ну і перше місце. А, куба? Оце я б хотів взяти, але ну ладно. Ну ти не впорався, ти завели в останній день. То твоє. Зараз будемо фотки з кубками, так що ніхто не тікає. Ну і перше місце 22 тисячі 84 кілограми, 190 грам. Саша, Кришко, до нас. Попадав тебе, Діма? Чуть-чуть, ти понервничав. Это твоє, это твоє. Так, і тепер, пожалуйста, нам всіх призерів. Давай з первого, Господи. Я думаю, що ніхто не буде. Бог там потім тривожав. Ще будного нам призера сюди. І ми зараз. Так. Так, всі на місці. О, відкритий сенсі, незмінний. Наш спонсор, він вам приготував сюрпризи, щоб ви ще більше ламали голову, ніж ловити. Працює все. Так що, від Славіка, приїжджає. А от тепер ми закінчили фотку. Ну що ж, закінчився. Закінчилось нагородження, закінчився турнір. Я таки виграв зону і зайняв в загальному третє місце в турнірі. Виграв такий от кубок гарненький. Медальку. От. Замучений, руку потягнув, як то кажуть, виробнича травма. От, знову пишу, що з мікрофоном сталося, тому не співпадіння голосу, звуку і зображення, тому що пишу це вже опосля. От, замучений, турнір був дуже важкий, я виклався так наповну. От. Всі спортсмени молодці, всі відпрацювали, ну, їду відпочивати, замучений, не спав, коротше, дуже складно. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.